втратили повністю контроль. Доля вже так розпорядилася, що звела мене в другому турі, і я не соромлюся це казати, звела мене з маріонеткою Коломойського. Коломойському ми не дамо жодного шансу. Бо саме тому, щоб розпочати, завершити, зроблене не перекреслити, а вистраждане людьми не змарнувати, я з завтрашнього дня розпочинаю боротьбу за виграш в другому турі. Вам вирішувати, куди Україна піде, хто буде верховним головнокомандувачем, хто буде представляти Україну на міжнародних зустрічах з нашими західними партнерами і хто буде представляти Україну в розмовах з Москвою. Петро Порошенко прийняв мій виклик на дебати. Тон розмови різко змінили. Що ж, пане президенте, ваші недолугі вибачення я приймаю, я людина проста. Щодо третини громадян України, нехай українці вирішують самі. Ці дебати – це шанс об'єднати Україну і прославити на весь світ як вільну демократичну країну. Для уникнення підкупу, провокації, адміністративного тиску ми пропонуємо призначити окремого незалежного арбітра і ведучого для проведення дебатів. Юлія Тимошенко, ви зайняли третє місце в першому турі та не підтримали жодного з кандидатів. Чи зможете ви стати гарантом чесних правил та рівних можливостей на дебатах? Чекаю на відповідь протягом 24 годин. Подумайте. Володимире Олександровичу, я радий, що ви хоч і якось не впевнено, але прийняли запрошення провести дебати. Ми з вами дуже різні. Головна відмінність – стрілки наших геополітичних компасів показують в діаметрально протилежні сторони світу. Країна не просто обирає, вона довіряє свою долю. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Петро Порошенко завтра о 9 годині ранку чекає на Володимира Зеленського в медичному пункті стадіону Олімпійський, якого Зеленський, власне кажучи, сам обрав для проведення дебатів, для здачі, якби уникнути фізіології, всіх необхідних аналізів, в тому числі на предмет вживання алкоголю і наркотиків. Це, звичайно, має бути незалежна експертиза сертифікованих лабораторій, в принципі, результати, які дадуть ці аналізи, вони, напевно, теж є важливими для виборців. Виборці мають право знати і це. То Володимиру Олександровичу, Петро Олексійович чекає на вас завтра. Я говорю, у Владимира Зеленского нет политического опыта, это правда, он это признает, не обманывает, и поэтому он честен перед своими избирателями. Он говорит им, дайте попробовать мне, я попытаюсь это сделать. И избиратели ему верят. Это одно дело. Но соревноваться с этими ребятами в креативе, соревноваться с ними в быстроте реакции, соревноваться с ними в неком, да, это бессмысленно. И вот сегодня вот то, что сделал, записал ролик Владимир Зеленский, это называется «Аргентина и Майка 5-0», да? Это шах и мат в два хода. И я объясню сейчас почему. Потому что это не просто блестящий такой политтехнологический ход. Это ход, который не имеет ответа. И я понимаю команду Порошенко. На этот заклик Зеленского нет выигрышной ситуации. Знаете, в шахматах есть цуцванг, да? Что каждый последующий ход лишь ухудшает ситуацию.